Dzień dobry. Dzisiaj my w Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Siewadzicach. Druga zajęcia. Temat dzisiaj u nas to temat na o krwi. Jest wiele ludzi, którzy mają problemy z krwią i krew to faktycznie ну, якби головний транспорт, все, що ми маємо. Кожна комірка достає крев і з кров'ю різні елементи. Якщо проблема у нас є з кров'ю, то ну, можна сказати, може бути кожна хвороба і якщо ми не знаємо, що з тим робити, ну, то є ciężki temat. Co jest sama krew? Krew składa się z różnych składników. Główny to jest jakby plazma krwi. To osnowa, która na 95% faktycznie taka sama jak morska woda. Dlatego ja mówię, że na przykład sól bardzo ważny składnik, który powinien być w organizmie i w dosyć dużym stopniu on powinien być. Для того, що крев посідає теж солем, і соль є якби, ну, найголовніше. Далі йдуть уж плитки крові, там, гемоглобін і різні елементи, їх можна повідати сетки, які є в крові. Для звиклих людей я повідав би там сам складник, ну, не велі значі. Велі хворих є, які дбають о тим шістким, які ведають і свої проблеми, і не мені, як лікар, вже розуміє о тим, що є у нього доброго, а що є недобре і що бракує, то фактично, ну, якби в ніяких ситуаціях рятує його життя, бо він ведає і розуміє на тим велі, і він може з тим радити, пошукуючи таблетки, защеки. Якщо чоловік ве які-кольвік причини, чого це може стати, або якщо це стало, і він ве це зробить з тим, ну, то тоді він може собі врятувати часами життя. Я вам повім кілька проблем. Проблем з кров'ю є велі, є анемії різні, є рак крові, і є різні ситуації, є різні причини, і тут не можна в двух словах повідати о тим, що ми можемо дати поради на те, щоб щось вилечити або звальчити всім, що є можливо в домових варунках. Але якщо ви будете віддяли хоча б підстави, то ви ж можете щось робити за своїм здоров'ям і венцей відділювати так, щоб вам ніхто не зашкодив хоча б. О це ході. Наприклад, єжелі хто споткав з такими проблемами, як анемія, як рак крові, то я вам повім на 99%, що то було зв'язано з пасажитами. В чесній рак крові лічили тільки пасажити. Чесні не було бадань, який складник крові, що там діється, але всі проблеми, які існіли в чесні, проблеми з кров'ю, то були зв'язані з пасажитами. І якщо в чесні вальчили з причинами, а не з об'явами, то в чесні трули тих рабаків без взгляду і вже були дуже постемпи. Зараз у рабаках запам'яли, пасажити нікого не інтересують, інтересує тільки бізнес, вальчим з тим, що вальчим, є крев, складник недобрий, і втеди є праця,
Якби витрули рабака, то ж би не було праці. Також то один якби проблем, який може бути. Також прошу уважати і ведіти, що поводує такі проблеми, які зв'язані з кров'ю. Що може стати ще? Вілі завалів, вилівав. Фактично, то є причином такої часогенстої крові, і коли відкладається холестерин і інші складники в крові, і вони не уможливають нормально функціонувати організму. І коли вони затикають жили, тоді робиться такі мощные, можно сказать, проблемы. Это завалы, вилевы, або захамуют кринжение здесь в ноги, в ренце, так и бывает часами ноги опухнентые, шестка. Знову я не буду мовить вам дуже, я только дам какие-кольвек парады, что в этой ситуации чеба робить. Я лечу же в таких аварийных ситуациях, нема что пачить на какие-кольвек методы медицины натуральные, можно поведать, то чтобы первой колейности соглашаться до шпиталя. На день десейший в шпиталях есть дуже метод, которые умозливают шибко помощь. Также моя парада на десей в той ситуации, когда есть и какой-либо завал в лев, то первой колейности то поготове. Далее, чтобы уж як уратують, можна повідати, життя пільно, треба ж примислити, що ще стало і яка проблема. Часами жили запхані на тилі, що чоловіку дають сродки, які розпускають кров. Я лічу, що то теж може бути. В тій ситуації, коли чоловік є в стані і коли заблоковано щось, ну, дається сродок, який розблокує. Але що є той сродок, який фактично розпускає ті скшепи, розумієте, ні? Ежели пачить и помыслить натуральнее, то вели из вас споткались с подобным з'явиском у себе в дому, когда у вас запхала канализация, и вы не можете ничего сделать. Так само дается сродок, который распуская там волосы, там сметь, тлущ, разумеется, нет? Подобные заявиски есть у человека. Но запхала, дали сродок, который распускает. Слухайте уважливо. Распускает крев. И все, что там есть. Ну а теперь помыслите сами. Или того сродку можно ужить, не зашкодив себе. Ну день. Ну, два. Ну, тиждень. А зараз, хто слыхав, о тим же такі сродки дають на розжиження, на розпускання крові, ой, до ціле життя би діж уживав. Уживала? Можеш уживати? Видіш уживав? Ну. І не вім, ілі то буде, і кеді тен буде конець, але єжелі, давайте помислим, сродок, який розпускає, не розжижає, розпускає крив, розумієте, ні? То сродок хімічний, він розпускає всю крив, і він забіяє каморки крові. Ви розумієте то? А каморки крові продукуються шпиком костним. Якщо забіять самі каморки, які є покармом до того самого шпика, наприклад, то крів теж і не буде продукуватися з часом.
Jeżeli zabijać krew, która transportuje wszystki pokarm do innych komórek, to wszystkie organy będą dostawali już nie krew, a coś podobnego tylko na krew. I jak wy myślicie, jaką będzie długie czy krótkie życie? Trzeba pozbyć się tego, co rozpuszczało krew. A co może zastąpić to? Ten środek, który rozpuszcza. Woda. Trzeba zamienić rozpuszczalnik na rozrzedzalnik. Nie trzeba nic. Pijcie zwykłą wodę. No. Zwykła woda rozrzedza krew. I już. I nie trzeba żadne leki. Gazowana woda bardzo dobrze. Ja myślę, że wy pamiętajcie, kiedy byli jeszcze młodymi, to i u was, i u nas тут стояли такие аппараты до газованной воды. Сатураторы. И там гроши жуцав и доставал там так осмакуюнце вода. И был один кубок на тысяч особ, которые день не до его дотыкали, и никто не заразился. То цікаво. А? Один кубок. И его там то, что мили, там дотыкали, то он только в сродку умыє. А фактично на землю он был знову то самое, там, где дотыкаешь до уст. Ніц. А ведаєте, для чого не заражалися? Бо сама вода газована є наймоцнішим сродком бактеріобуючим. Для чого воду газують? Щоб продовжити її термін важності, щоб вона не псулась. В ній, в тій воді газованій, не розвіяється ніц. На. Так само в крові є тлен, який достачається до комурок, і так само є той самий газ, який ви пили, і він теж є бактерія буйча. Я нікому не мовлю, щоб по прислуханню або побачивши той фільм «Всі жителі ліки», я нікому не відставляю і нікому не раджу. Я тільки даю можливість чоловіку відкрити очі і примислити. Як то діло? Так само з тими сродками, які розпускають крев. Не можна розжижити крев в жаден спосіб, якщо її не забити. Ви розумієте, ні? Хімічним сродком. А проблем є у людей, в категорії людей, які в зв'язку з своїми проблемами здоровотними не хоче дуже пити води, і їх по баданнях дуже пліток крові і дуже генста крев, то категорія тих, хто сидить на вузках. Всі, хто сидить на вузках, вони їздять, їм тяжко десь там йти до облікації, вони мало п'ють. Розумієте, ні? Далі, у кого є проблеми з пенхежем? А того тиля кобет, тиля мужчин, щоб не бігати по терену, не пошукувати облікації, де йдуть там, наприклад, я у Львов праці, то вони мінімально п'ють знову води. То знову проблем. Лепі ви вилечите свої проблеми і вживайте венці води, чим вживати сродки, які розпускають крев. Єсть ще
категорії таких людей, які мають проблеми зі здоров'ям, зв'язані з іншими хворобами, і кров є головним, можна сказати, головним сродком, який рятує життя. Є проблеми у людей, коли та кров утека. І є проблеми, наприклад, з жолудком, з єлітами, поволі кров утікає, гемоглобін спадає, плитки крові спадають. І в тій ситуації, ну, є конечне притачення крові. Люди повинні пам'ятати о тим, що якщо людина заслаб, я вам дам дуже добру, добру методу дам бадання, як можна справдити у себе, наприклад, гемоглобін. Лікарі справдзають, віддають до лабораторії, а часами то йде час і треба мислити, що то діється. Ежели отак от взяти палюшок і отак натиснути на нього, і забачте, він повинен бути червоний. Ежели отак от натискаєш на нього, і він бялий, то гемоглобін мній норми. І то ж загрожає життю. Також пашся на то, і ежели хтось заслаб і забачиться такі речі, ну то треба пільно поготові, щоб то чоловіку щось там робили, які краплювки давали, звільшити якість крові або притачати саму кров. Є в крові часами дуже білірубінок, коли тіло чоловіка є таке жовте. Як з тим теж радість? Хто зна? Коли не працює вантроба. Як радість з кров'ю, коли там дуже білірубіна і крев, і тіло, і очі жовте. Що з тим робить? Ну, жовтачка коли, наприклад. Ну так, я вас тут в школі, так же ви ж відповіли на то. Перший рятунок, він не буде такі шибкі, але дуже скутечний, то або в соляріум пільна завість. Ну, або на сонце дати. І я вам повім, що то моцно врухомляє вантробу, і організм поволі очищає сам себе від тих проблем. І лічу, іншого вийсця нема. Так же, як діти дають до інкубатора, і там дитина, коли уродилась, дають, щоб... Ну, хто чий, хто тиждень там лежить, ну, і... Ну, так же, направда, іншої методи найскутечнішої нема. Сонце здольне застемпити хвильово працю вантроби, і пізні, як вона сама себе вже направі, тоді вже не потрібно. Так же, опалення на сонцю теж дуже добре діляє на організм, на складні крові і поліпшає працю вантроби і вагулі. То знову з'єдне з кламств. У тим же сонце на день дісейший є причиною раком крові. То кламство, ашуство, которому нема жодної підстави на то. Нехай вони там пишуть, бадають, що хотіли б. І навіть я там бачив по російському телевізію, по центральному, показую, там є одного дядька,
który, видите ли, ездил на, працював кіроўцам, окна была отварта, jeden twarz jak 80 плятки, jedna strona, taki ze zmarszczkami, a druga tak jeszcze może być. No jak jeden na miliard, można powiedzieć, znaleźli, że u jego tam coś takiego było, no to ja powiem, każdy z nas coś ciekawego ma i to w twarzy, to w pupie coś tam jego dzieje, no to nie ma znaczenia, że to wszystkich powinno być i wszystkich będzie rak krwi, na przykład, albo rak skóry, rozumiecie, nie? Także słońce, ja liczę, to życie. Życie dla wszystkiego, co istnieje u nas na ziemi. Tak samo i dla człowieka. I czym więcej człowiek rozebrany, czym więcej on chodzi, opalaje się, czym więcej on używa nawet solarium, który też ja liczę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o solarium, jest zima, mamy słońce i jak długo możemy przebywać w solarium? Zależy od tego, jakie solarium. Ja nie mogę dać przepis na jakie. W każdym solarium jest różna ilość lamp. To już ograniczony czas. Jeden solarium, który można leżeć na przykład 5 minut bezpiecznie, a w drugim i 15 można spokojnie. No, także tutaj ja nie mogę dać przepisy, ile człowiek może leżeć, bo to różne solariumy. No i po drugie jeszcze tam zależy od tego, jakie lampy. Jeżeli nowe, to tam leżeć na przykład mniej, jeżeli nie starые, to niewiele działają, to można więcej. Także tu ciężki temat, jak to, ale ja liczę, że w naszym tu regionie, można powiedzieć, w całej Polsce i w takich miejscach, gdzie mało słońca, no a na dzień dzisiejszy od słońca unikają nie tylko tego, że lekarze powiedzieli, a każdy wychodzi z domu, siadają w samochód, samochodowy autobus, z autobusa pod ziemię, z podziemi w budynek. I jeżeli on tam jakich 10 minut dziennie dostaje jego słońca tylko tam, żeby zobaczyć jego twarzem, a i tak on ubrany, to już o czym my mówimy, że my byli na słońcu. Tylko nazwa, że my byli. Jeżeli by zobaczyli, ile opracowań jest, naukowych opracowań. Ja był na jednej konferencji, wiecie, kobieta ze Stanów, sama Rosjanka, napisała otaku książku. Otaku książku na temat leczenia kolorami, cwietem, tam różny kolor od każdej choroby, tam jak to działa, ile tam wyleczonych. Kurczę, każdemu z kolorów można wyleczyć wiele chorób. A słońce szkodzi, które ma wszystkie kolory. No, rozumiecie, nie? Na tyle nas oszukują i my tak siedzimy, tak. No. I lapujemy to wszystko, rozumiecie, nie? No. Takie opracowanie naukowo potwierdzone, że każdy kolor działa, leczy to osobno. A dlaczego to opracowanie? Bo ona na każdy kolor sprzedaje narzędzia. I pod każde narzędzie trzeba było opracowanie i to trzeba było oddać kasy, miliony. No. Żeby opracować. A w tym, co ja mówię, nie trzeba opracowania. Ja daję i dam wam wszystkie przykłady z życia. Rozumiecie, nie? Jeżeli wy chcecie opracowania, to samo życie jest opracowanie. Ja nie będę udowadniał naukowo, ja nie będę udowadniał jakimikolwiek artykułami, ja wam będę mówić tylko to, co jest. Jeżeli wy do dzisiaj i teraz zrozumieli to, o czym ja mówię i myślicie, że to ma sens, no może to ma sens. Jeżeli myślicie, że nie, no to każdy ma swoje zdanie i niechaj dalej kierується tym, co myśli sam. Ja nikogo nie przekonuję, rozumiecie, nie? Ja tylko mówię o tym, co ja myślę. А вы можете это брать в голову, а можете брать в иное место. И керуйтесь тем, что вы сами хотите. Я только часами отвираю очи тем, кто слепо пачет на то, что кто мовит, отвожьте трошечки очи. Бо пачет только в одном керунке то не можно. Чеба... Może даже to, co ja mówię, czasami komuś ratuje życie.
Dzięki Bogu byli takie sytuacje wielokrotnie, kiedy to, co ja mówił, czasami pomagało. Ну, може кому зашкоді, ні, ружні може бути. Так же, залежить, як чоловік буде то вживав. Той самий соляріум, в мене були пацієнти, які я мовлю, тобі старше 5 минут. Ні, мені замало. Но. Ну, і всадив там 10-15. Пізні, чи дні на забіг не ходив. Ну. То все ж залежить знову від лампи, розумієте? Ні? Якщо нові лампи і мощні, ну то я ж вінця він. А який він тут так само був десь в соляріумі, там сидів по 20 хвилин, що там мені 10 хвилин? Ну, а 5 я мовлю на початку, ну і то палять себе скори. Так що, які ще питання на цей темат хочете? Якщо є темат крові, то я би просила вас, щоб пан поділився на темат біологічний. Bo jest to jakby nowotwór krwi, no. Gdzie nowotwór czasem się wycina, a tutaj nie ma co wyciąć. Dlaczego się stosuje chemioterapię? No i w ogóle chemioterapia działa faktycznie, powiem dlaczego w ogóle stosuje chemioterapię. Єсть таке здання в медицині, така, можна сказати, гіпотеза. Ніхто до кінця не знає, як то це діло, але мислять же так. Же комурки новотворові єсть шибко розвіюються, шибко розвіюються, шибко діляться, розумієте, ні? Множаться. І ежели шибко множиться, то є методи для забійства, можна повідати, яди, які забіють шибко такі комурки, які шибко розвіюються. Це шибко розвіюється у нас і діляться, множиться у нас в організмі. Шибко це. То комурки сльозувок, фактично в один день, роговка. Кілька годин виміняються комурки. І велє комурок в організмі, які такі шибкі теж. І коли вони мислять о тим же, дають хіміотерапію, щоб забити, вони мислять, що щось є, що шибко розвіяється, щоб то захамувати цей процес. Але нема шансів, щоб забити хіміотерапією комурку новотвора. Єдночесні забиваються всі комурки, які швидко розвіюються. Якщо то сльозувка, якщо її дійсно забити, то вона утро може уродитися. Якщо її утро знову не труть. Ну, але хіміотерапію дають і дають, поки не отруюють. Далі, розумієте, ні? То цікава така жесть, для мене незрозуміла. Далі, єжелі отрулі велі комурок, то, можливо, і труються ті комурки, які є, які продукують саму крев. Ніхтори мислять, що єжелі забити ті комурки, які продукують, може вони одродяться нові і будуть вже справні. Для мене то незрозуміло. Як можна забити і одночасно не дати ніць. Якщо ми тут, наприклад, займаємося тим же труєм віруси, бактерії, гриби, урухомляємо систему перенастьовий, то віємо, що щось повинно робити і щось повинно дати. А тут тільки забіяють? Для чого я і не розумію ділання хіміотерапії, так само, як і пані. Но. Для мене це ж не зрозуміло. А в який спосіб можна би просто без хіміотерапії? З білочкою в першій колійності то витруть рибаку. Ну то пані видяла кобету, яка тут була, крутка, яка мала проблеми там з раком, можна повідати, еліт і одночасно білячка у неї була. Ілі в неї рибаку була. Мовили пані чи ні? Ні, не мовили. To powiem. Choroba pisma też przyczyną białaczki. To przyczyna. To akurat jak działasz na przyczynę, to już nie będzie i bielaczki. No. Także pierwsze, ja... to inny temat z robakami.
Ale nam myśli, że najlepszy lekarz to weterynarz, bo u nich podstawa leczenia to jest odrobaczność. Tak. Tak. Ну, видите, медицина полягає на тим, щоб удоводнити скутечність подавання ліка, у них повинна бути підстава. Я дуже розумію лікарі, які не можуть подати ліка від рабаків, бо він не бачить бадання на ті рабаки. Розумієте, ні? А як я розмовляю з керівничкою лабораторії, яка бадає на то, вона говорить, що немає методи на бадання рабаків. Ну, викрити вагулі рабаки, то тільки може 1% від можливих. Ну, так що викрити немає шанс, а без того, щоб викрили, немає шансів на подання ліка. І то така кулка. Псу, псу можна дати профілактичне. Але чому? Ветеринар бада на підставі того, що відчує, того, що заобсервує. Лікар не вірить з чоловіком. Чоловік є найчастіше спачений тим, що мовлять лікарі, і є збудний кров. Ну, нестети, так ожиться. Я ж мовлю, велі речі є в тій самій медицині, що можна подавати за пегубогуйонця профілактичне, розумієте, ні? Щоб щось лечить, але на темат рабаків нема приписа подавати профілактично. Нема приписа, розумієте, ні? Ну і тут є конфлікт, і лічу, що єжелі б витрули у всіх рабаків, то ну, полова хвороб би не було. Ну і то не було б кого лечити. Так що, направда, то так діло. Не було б кого лечити. Є здання, я з тим згадзаюсь, я всіх обсервую у себе, хто прибуває, я обсервую. Ну, повім, жадко я споткав когось, щоб я не забачив, що є пасажити. І то таке, якби, найгорше. Фактично, у кожного цілий бжух, опанований рабаками. Я пузник томат буде на рабаки, я покажу, як то можна спокійно збадати кожному, і кожен забачить пузні у себе, у членків родини, як то спокійно можна збадати і без лабораторії викрити, то як є пасажити. Не можна всіх викрити, але такі головні, які наймоцніше перешкоджають, то спокійно можна викрити. Є ще які питання? В такому разі, якщо не можемо лічити на леки від лікаря, на опробачення, то як собі радити з цим вдома? Ну, тут приїжджаємо, достаємо певну обслугу, є таке чисті. Але коли прийдемо додому, то знову єстечні наражені, навіть дбаючи о гігієну, маючи чисто ręce, Чи часто ренце, що знову ще заражені? Що робить? Ну, тут дуже тяжкий темат, бо згодні навіть з ульотками всіх фактично ліків, там навіть написано, що якщо отрабачатися, то треба отрабачати цілу родину. Ну, і тут дуже цікаву речі вам повім зараз. Ежели ветеринар отрабачає пса, то він повинен отрабачити цілу родину. А пес – то членок вашої родини. Розумієте, ні? Ну, може бути і такою дорогою, ну що зробиш? Найлепше, якщо є такий лягкований, що крапля на гадрово. Це Ну, так же, можливо, ветеринажу, а можливо, вживати самим і зіла, і пошуківати ліки, які, ну, звикли ліки, там, які можна вжити від рабаків, то кожен лікар зна, кожен ветеринар зна. Ну, і ті самі ліки, абсолютно ті самі, вони є і для людей, і для звіжот. І ще дуже цікава речі, що ліки
от Рыбакова. Одна таблетка лека дают коту, такую самую дают псу и такую самую дают человека. Кот ма 3 кило, пес 10, а человек 100. Ну, я мислю, що на кота 100% взяла, на пса теж, а на чоловіка єдної таблетки, може, навіть замало буде. Страшать вас різними ефектами побочними, а на самій справі, то я лічу, що то, що вам даю, тільки така давка, щоб, може, щось забити, але не до кінця ще. Так що то мінімальні давки коту і псу достається вінці. Да. Процентово. То таблетки мають діяння побочне теж. Ну, я лічу, що то нема що. Якщо вибирати одне зло з другим, то мислю, що то діяння ефекту побочних, то мінімум по порівнянню з тим, що роблять пасажири. Якщо не допроваджує до біляцтва, до білячки, до рака крові, мінімум, до новотвору. В більшості ситуацій новотвори, то є рабаки, споводовали. Ну то ви зрозумієте, є віруси, бактерії, грибы, з якими організм ще може якось вальчитися. Розумієте, ні? Ну а то пасажити. То звіжонта. Систем он логічний, то фактично комп'ютер, який дає з ліцені щось зробить. Як він може зробити щось з пасажитом? Нема жодних шансів. Тут тільки або труть, або біть. Я кажу, вчора читав скутки бочні. Це був горе, нудності, вимьоти, був бжуха. Ну і це, де пережиться? Ну, це не бачення. Ну, але теж трохи, але коли по просто є токсичні, то теж якось редукує хіба ти там. Не, ну я тут в наших варунках даю олей зостропесту, і в час уживання олея і в час уживання сродків пшеців рабаків, то він виводить всі олії, виводить всі токсини. Так що тут вагульні ефекти побочні не діляють в наших варунках. Так же і кожен, хто будь-де уживав які-колік олії, не даже не важно там зостропесту або інні, і одночасні сродки от рабаків, даже з то не велі буде робити. В медицині вагулі є цікаві речі, на які дійсно ніхто велі не звертає увагу, то полончення різних тих ліків, які чоловік уживає. Навіть хотіли спровадити новий завод чоловіка, який по приписанню ліків різними лікарями, щоб він давав децизію, чи то може ту мішанку їсти, чи ні. Ну і дійшли до того, що цей завод не справдив з себе, бо кожному приписують по 20 чи 10 ліків, а як той, хто справдзав, мовив вже курче, і то не можна, ну то виходило, що та не віддяли, що робити. Так кожен хоч приписав, нехай він ликає, а то виходить, що чим лечить. Нема чим лечить, бо то все не лончиться єдно з єдним. Розумієте, ні? Ну. Так що тут є конфлікт дуже з тим, що люди часами вживають. Мінімальний, ви забачите, як найбарший лік, наприклад, на працю серця. От тиснення. Ви забачите, пол таблетки, 1/4 таблетки часами дають некоторих ліків, розумієте, ні? І то діляє фактично на півдня, на день. А люди гарстями п'ють, чи то повеликшає ефект тієї самої таблетки, наприклад, єдної даже, чи то вагулі знітрилізує. Як можна зрозуміти? Як одна малютка діляє на тилі, що урухомляє, ну, може і реально урухомляє працю серця, а тут дають ще цілу гарсть. У мене був пацієнт, який вживав 50 таблеток рано, 25 на обід, 15 вечором.
I lekarze powiedzieli, chociażby jedno nie weźmiesz, umrzesz. I on stabilnie, to regularnie, tabletka w tabletku, po godzinach, cały dzień tylko pił tabletki, koniec. A co ja? Ja nie wiem, co jad, bo on i tak był opuchnięty. No jak przestał pić i robił oczyszczanie wątroby, no to powiem, że 2 tygodnie nie wychodził z domu. Ja mówię, co ty na zabiegi nie przyjeżdżasz? Dzwonię mu, nie mogę wyjść, nawet nie mogę ruszać. No. Biegunka była, wszystko było zatrzymane. On był opuchnięty i to wszystko przez biegunkę wychodziło. No. Także samo oczyszczanie wątroby umożliwiaje oczyścić jeszcze i olej, który pijecie przy oczyszczaniu, umożliwiają oczyścić organizm od tych leków, od tych wszystkich toksinów, które wy podajecie czasami długi czas. A jak upuchnięte są nogi, takie chodzą na panie i takie grube mają nogi upuchnięte, czy to również jest związane z robakami, czy tylko z krążeniem? A kto wie? Sprawa w tym, że wy myślicie, że ja mogę odpowiedzieć na wszystkie pytania. I opuchnięte nogi, trzeba dać ich do góry i trochę spadnie ta opuchnizna. Jak za mało, to jest, okremia robaków, jest wiele przyczyn, to główne z tych, albo krążenie, temat dzisiejszy, można powiedzieć, albo wątroba, albo nerki, albo wszystko razem. No, jak wszystko razem, no to, to może nie podzielać nogi do góry. Biliactwo to nie dzisiejszy temat. Odpowiedź na to nie związana z krwią. Także nie będzie to dzisiaj ruszyli, będzie na to czas. No. Ja bym chciała jeszcze do dzisiejszego tematu właśnie wrócić do krwi. Wspomniałam na początku o anemii. No. A w dzisiejszych czasach, a szczególnie to dotyczy młodzieży, który to ma być ten design taki i figura modelek, czy to jest... Jedyny powód anemii to jest, powiedzmy, niedożywienie, złe żywienie, czy również te pasożyty? No ja myślę, że dla tych modelek, można powiedzieć, pasożyty będą bardzo istotne. Dlaczego? Nawet u mnie dzisiaj byli takie pacjenci, którzy bardzo chudy, i on sam nie jest, a robaki nie będą na was patrzyli. І не будуть їдлі. Ви ведаєте, що аскарида, рабак, наприклад. Ведаєте, ілі він крві п'є в день? Ні? 40 грам. А ежели їх 10? Ви розумієте, ні? Пол літра крві. Виссали. І що далі? Один рибак 40 грам. Денні. Як не дають покарм чоловіку, а його висають крев. Да. Як вийти? А по-друге, ще ефект обочний того рибака, він же ж жиє. І він, його відпади фактично. Jest 100% jadem dla organizmu. No, dzisiaj temat taki robaki krew. No, powiem wam jeszcze jedną rzecz, której wy nawet nie wiedzicie, jak to działa. Robak specjalnie, to ich przez miliony lat, można powiedzieć, висегрегували такі, відбір таких рибаків став, що вони пережили. Для чого? Наприклад, є дитина, є дорослі, наприклад, їх там дуже в сродку, а нема місця. А вони хотіли б жити, хотіли б розвиятися, хотіли б їх бути венці. Ведаєте, що вони роблять? Що вони роблять?
Их токсины, их яд, который они продукуют, забивая уклад нервовый, человек не чует, что там деется. Их токсины забивают местные. И то уж, идя за них местные в бжуху, и елита растягаются. Елиты мают свои местные, они твердые. Але ежели забить уклад нервовый и местный, с того поводу есть такие бжухи и цо. Вы разумеете? А то праца рабаков. И они не могут поместиться, их дуже, и они дают, завершают свою повешку. И никто от им не вовит. О рабаках на день десейший ты мат замкненты. Но. Одна из причин, например, всех родзаев заника местный, всех родзаев, то рабаки. Проблема отилости, то рабаки, бо они знечуляют бжух, расширяют его, и нема местный. Местные не працуют, там нема уклада нервового. Если звыклый человек сидит, может сделать так. Вы поверьте тому, кто ма такий бжух, и нехай он то сделает. И он того не сделает, его нема местный. Направда нема местный. Но. И он бы хотел так втянуть в себе бжух, але он не может его сделать. Вот то всё знищили рабаки. Но. Также тут темат очень интересный с тем кровью и рабаками. Это все связано, я же говорю, вчесней, 2000 лет тому и поздней. Все лекарства твердили, что все проблемы с кровью, то только проблем с рабаками, а поздней и уж то кровь. Очень добре на те рабаки, это чеснок, тоже очень добре. Но так жаль, знову, и он на тиле дразни слезувку, что человек по уживанию чеснока часами, но достает так и буль, как забияются рабаки, которые ушкодили елита, которые наробили дюр. И там, как чеснок пшейдя через ты елита, очистить, можно поведеть, от рабаков, но але сам достанет до тих дюр, ну то сидеть со скринцованным бжухом и говорит, не, не бенду винцы уживал того чеснока. Так же, то есть методы, которые приемные, есть методы, которые скутечные, или неприемные, але делаются. Можно поверить, в честней, то был, чеснок был единый сродок, который мог трошечки вальчить с велеродзаями рыбаков. Есть еще что на темат крови? Хотите услышать? Что треба есть, чтобы иметь добрую кровь? Не иметь аллергии. Но у меня были пациенты, которые имели проблемы с кровью, им там радили бураки, можно поверить, шистка. Ну, а я лечу уже бурак, то только колер. Фарба, тоже не кровь. Разумеете, не? Так же. Чтобы все есть, чтобы то все элементы были. Нема ничего тут такого, чтобы поведеть докладнее, что то делает на кровь и конец. Я не дружневаю выживение от одной хворобы до другой. Ну, ведаете мои засады, чтобы есть все, пить все, уживать все, а не также жить на сочках, альбо на воживах, но, альбо на суплементах, альбо на таблетках. Кто хочет, так живет. Как хочет, так и живет. Witam, chodząc на столовке, как jemy, nasuwa się pytanie, dlaczego wszystko musi być tak pusto? Czy to jest specyfika i właśnie to coś, co jest najbardziej wartościowym? W naszej sytuacji tak. W naszej. Na czym to, z czym to ma związek? Dlaczego tak musi być? Problem w tym, że co by wam nie dali,
to wszystko idzie później do pani Uly. No, jeżeli my вам дадим mniej kaloryjnego wyżywienia, to po gladułkach, po lewatywach, po oczyszczaniach, wy nie nabierzecie tej wagi i nie nabierzecie tej siły, która wam potrzebna w naszej sytuacji. Wy będziecie zasłabieni. Także tłuszcz z jednej strony, jeżeli wy dokładnie przeczytajecie porządną literaturę na temat pracy, na przykład wątroby, a my tu oczyszczaniem wątroby zajmujemy generalnie i bardzo dobrze, to ja wam powiem, że wątroba bez tłuszczu nie pracuje. To tak samo jak ty masz piec w domu, ale tam nie dajesz węgiel, to paliwo dla wątroby, tłuszcz. Він повинен бути. Тлущ, олій, то речі, які урухомляють працю вантроби. Без того вона не працює. Тлущ рослинний чи звіженці? Звіженці і рослинний, і тен, і тен. Обов'язково повинні бути. До смаження? І до смаження, і всюди. Нормально виживайтесь, нормально уживайте. Наші батьки то кухні на смальцю смажили. Ну і добре, ну. І добре, ну. У мене сестра пару лет тому дзвонить мені, говорить, слухай, повідь матці, вона мені, матка моя готує там цурки і собі, говорить, вона готує там курчу, тилі тлущу, повідь, мені то не пасує, ну. Я говорю, матці пасує 85 лет, а тобі не пасує? Ну. А матка без того тлущу, без сантиметру можна повідь в супі, не я. І то старші люди, які пережили довго, і не так роблять. І їх вантроби, якщо повідяли, як зигарок. Ну, і не чистюткі, бо тлущ – це саме очищання вантроби. Ви даєте олій, олій і тлущ – то то, що урухомляє працю їй. То на чим, з чим вона працює? Ви лічите, що затлущення часами вантроби, то є проблем з тлущем, то ружний тлущ, то назва тільки, а на самій справі там нема ні спільного. Но. Надмір тлущу не відбувається на тлущ чоловіка? Я вам повім, що є наукове опрацювання, яке я більше бачу, ніж інші. Же, наприклад, є метода на відхудзання, при якій вживають олій або тлущ. І люди відхудзаються. І чи даєш кальцій до організму, чи не даєш, то він і так не вклоняється. На кості нема жодного впливу. Якщо у кого остеопороза, то немає нічого спільного, розумієте, ні? Але, якщо дати організму тлущ, то він зрозуміє, що його і він їсть. Ютро знову дати, зрозуміє, що курчий вже їсть. І знову дав, і він розуміє, що курчий їсть вже дуже. В чесні він відкладав, розумієте, ні? Але ти, як його даєш, їсть ще вінцей, найліпі рослини, ну і він втеді розпочинає його видаляти. Бо ж курче замагазинував тилі, а ти ще тут пхаєш його. Організм чоловіка – то комп'ютер. І як ти з ним підходиш, як ти ощензаєш, не даєш, то він буде магазинував. Ти будеш пив тільки воду, але він там тлущ буде дбав, він дайте мені, нехай сидить там тлущ, бо то ніхто його не дає. Як ти даєш тлущ, то він його видаляє по цьому чебу, бо ти ютре знову буде пхав, ліпше його видалити. Ну. Так діляє. І то наукове є працювання для метод відхудзання, найліпше, я вважаю, і найліпше скутечне. Відповідає пан, що отлущення вантроби – то не є тлущ. То в такій межі, що то є? То отлущення вантроби. Ти очищала вантробу? Так. І бачила, що то є? Ну. Ну що? Ну, що ружне отсюда. От ружне отсюда – це і є то отлущення. Ага.
to nazwa. А на самой справе то аккурат тен бруд, который там сидит, это каменни, холестерин, билирубин, то вшистки такие, как пластилина такие. То, але то, я же говорю, то назва отлущения, а на самой справе то не тлющ. Оно выглядит как тлющ, бо как бежишь в ренце, то такие, как тлющ, как пластилина такая. Но. Але то бач за шибко виходить про очищення. І це є ще цікаво вас. Чи як то очищили, то вже не буде цього отлущення? Буде. Чим більше очищаєш, тим більше організм відкладає. Ну що, ну? І знову громадзіте, як камінні, ну? Мислите, жартую? Ні. Ні. Очищаю, покуль вантроба не зрозумею, ви менше ли ви мене з тим очищанням, не бенду венце відкладав. Ага. Ну. Чи ти все ж як так. Я знаю, що ще колись сказав, що вже вантроб є скоро, чи йде до організму. Раз є очищаний через вантробу. І чи не місто, очищаємо з вантробу, очищаємо собі організм. Добре, не Не, ну вшистка, це чоловік єсть, йде до вантроби. Цоб чоловік з'їв. Ціле виживання, ви розумієте, ні? Ну, йде до єліт. З єліт йде до вантроби. Ти розумієш, який то фільтр? Вшистка то фільтрується, притворюється і далі йде в організм. З організму знову вшистка достарчається, відбирається, вшистки відпадає від камурок і знову до вантроби. Ну. І з двох сторон там відпади з організму, відпади з єліт. Ну, і вшистка, і з двох сторон. І то вшистка запхалась, не працює далі. Ну, і хочете жити нормально. Ви ж взяли малютка дитина, то, ну, ну, малютка така дитина. Зробили очищання вантроби, і це вийшло. Гарс з камінні. Там вантроби було мені, як тих камінні. А ви хочете, щоб діти були здоровими, то перше – вантробу чистіть, а не антибіотики пхайте. Ну що, на дійсі вичерпане питання на темат крові. Також дякуємо барза, до наступного цінка.